Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Вічі. Обговорюємо сьогодні Святе Письмо. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю! Вітаю, Ілона! Вітаю наших глядачів на нашому каналі. Послухаємо премудрості Соломонові і подумаємо про них. Так, Поміркуємо. Саме їх будемо сьогодні читати, тож давайте почнемо. Чи не мудрість взиває і чи не розум підносить голос свій? Вона стає на підвищених місцях при шляху на роздоріжжях. Вона взиває біля воріт, при вході в місто, біля входу в двері. До вас, люди, взиваю я, і до синів людських голос мій. Навчіться нерозумні розсудливості і дурні розуму. Слухайте, тому що я буду говорити важливе, і слова вуст моїх – правда. Бо істину промовить язик мій, і нечестя – мерзота для вуст моїх. Усі слова вуст моїх – справедливі, немає у них підступу і лукавства. Усі вони ясні для розумного і справедливі для тих, що здобули знання. Отже, ну от дуже часто в книзі притчі йде мова про премудрість, от її слова в дії, тобто відбувається така персоніфікація. Чи правильно це, чи дійсно я так розумію, як воно написано, і це не хтось конкретний. Тобто, ще одне питання, яке б я хотіла поставити, премудрість, вона вказує, що її слова – істина. Але зараз запросто від опонента можна почути, що у кожного своя, да, правда. То хто ж правий? Де, так би мовити, ота справжня істина, істинна? І як її розпізнати? Ну, почнемо з премудрості. А на сьогоднішній день, так скажу, православне богослов'я вбачає в премудрості, як от коли відбувається, про неї говориться як про персону, сказано, що премудрість вийшла з уст Божих. З уст Божих виходить, що, ну, якщо іншими словами, слово. А слово – це друга іпостась Пресвятої Трійці. І навіть в премудростях часто буває сказано, що я була до творіння що, світу, що премудрість каже, що я його, якби, Господь говорив, а премудрість вже якби виконавча така роль в творенні світу, виконавчу роль виконує. Да, виконавчу виконує. Це, якщо дивитися, знаєш, через тисячоліття на цю притчу, можна так її зрозуміти, і, напевно, десь в цьому є і правда, і правильне розуміння. Але якщо стверджувати, що цар Соломон, саме говорячи про, використовуючи образ персони премудрості, тому що ми ж бачимо, що в притчах премудрість не тільки персоніфікується, а в принципі обговорюється як якість людини, чи якість Божа, тобто властивість Божа. І не завжди персоніфікація. І от іноді це премудрість використовується як майстерність, іноді ладно, це неважливо, я далі поїду, бо я трошки... Тобто премудрість – це таке узагальнене слово, узагальнене всього найвищого розуму, так би мовити. І це теж цей образ, тому що, ти знаєш, от почав цікавитись взагалі, як в богослові пояснюється премудрість, хто вона така, і особливо стосовно притч, так от дійшов до того, що от так конкретно не було, от є розуміння, що це премудрість, це якби образ, слова. Я ж кажу, мені другої, це сподобалось, слова до Божого, речі, да, і, таке порівняння. Другої іпостасі Пресвятої Трійці. Але знову ж таки, ну, це не обов'язково так. Це може було з самим Соломоном, навряд чи це так усвідомлювалось. Угу. Тобто він дійсно користувався літературним таким принципом дійсно персоніфікації, щоб досягати цілої притчі. Адже притча, ми знаємо, що вона повна алегорій, метафор та інших таких прийомів для того, щоб підсилити ефект того, що говорять, і донести ту інформацію, яку закладає автор. А от щодо істини, да, щодо істини. Щодо істини. Ну, розумієш, я повністю погоджуюсь з тим, що
Кожен може сказати, що істина в нього, і кожна релігія буде казати, що вона є істиною. Але коли ми говоримо, ми ж розуміємо, що істина може бути одна. Все інше помилково. Якщо ми є, якщо ми віримо, це ж вже питання не доказовості, а віри. Тобто ми віримо в Бога, і джерелом істини є тільки Господь. Ніхто інший, тому що всяк чоловік лож. А істину може нам сповістити Бог. Ісус Христос сказав, я є істина, шлях і життя. Тобто, значить, через нього ми знаємо істину. Його слова містяться в Євангеліях. Його вчення міститься в посланнях святих апостолів і взагалі церковному переданні. А слова Божі, як откровення, міститься в книгах Старого Завіту. Через це для нас, якщо ми віримо в Бога, Бога Трійцю, то значить саме Божі слова, божественне откровення є істиною для нас, віруючих християн. І через це ми стверджуємо так, що істина міститься в Священному Писанні і Священному Переданні. А знову, це якщо ми говоримо стосовно інших релігій. А якщо ми говоримо різних конфесій християнських, знову ж таки, кожна починає стверджувати, що в неї істина. Католики говорять одне, православні – друге, інше. Там протестанти і сектанти – зовсім інше, що в них істина. І знову ж таки, знову у нас питання вже більш вузькому колі. А в кого істина? Знову ж таки, ми розбираємо священне писання і передання, і виходячи з цього, у висновку виходить наше віровчення. І знову ж таки, тут уже питання уже і раціо, і віри, поєднання, симфонія. Тому що ми віримо, що Господь саме це мав на увазі, і так, як зрозуміли авторитетні для нас святі отці, і таким чином ми віримо в ту істину, яку вони нам пояснюють. Починаючи з апостолів, і закінчується вже мужами апостольськими, і далі святими отцями. Давай далі читати, бо все ж таки джерело, основа для нас – це саме Святе Письмо і Біблія. «Прийміть учення моє, а не срібло. Краще знання, ніж добірне золото, тому що мудрість краща за перли, і ніщо з бажаного не зрівняється з нею. Я премудрість, живу з розумом і шукаю розсудливого знання. Страх Господній – ненавидіти зло». Гордість і зарозумілість, і злу путь, і підступні вуста я ненавиджу. Отже, безсумнівно, книга «Притч» – це джерело мудрості, і її мораль закладена в фундамент загальнолюдської моралі. І все б нічого, але чомусь, незважаючи на безумовну перевагу мудрості над багатством, так, от ми живемо вік споживання. Та й взагалі для дуже багатьох людей, отже, ну що там говорити, матеріальні блага важливіші за знання. От чому тоді відбувається таке протиріччя? Чому люди вибудували саме таку в результаті модель життя? Я вбачаю у цій дилемі такій, так, що ніби ми знаємо, як має бути, а живемо зовсім по-іншому. Розрив духовного життя і фізичного життя. І люди старозавітні, тобто часів Старого Завіту, вони були такими ж плотськими, жили такими ж міркуваннями, що якщо ти угодний Богові, то в тебе буде все, Господь тобі все подасть. Але оці, що книга Іова, багатостраждального, що оці слова, які ми тільки що почули з притчі Соломонової, говорять про те, що людей завжди не полишала і ідея того, що це все земне, і воно все скоро минуче, що воно все може бути підвержене тлінню, там, знищенню, його можуть вкрасти. І ти знаєш, оці згадки в Старому Завіті, я от розумію, як невеличкі паростки того, що проросло вже в проповіді Христові. Тобто те, що було в зачатках у старозавітних праведників. А в Новому Завіті Христос це вже розкрив повноту цього вчення.
Тобто, знаєш, до часу воно сиділо в землі, в душі, і десь от той же Соломон, так, він відзначався великою мудрістю. І він розумів те, що мудрість, знання, вони набагато важливіші, ніж достаток. Достаток можна отримати випадково, через, наприклад, наслідство, так? Спадок, у спадок. І так же без розуму все спустити. Можна десь когось обманути, вкрасти, обхитрити і знов збагатитися. І знов це втратити. Але людина, яка розумна, вона, по-перше, не зациклюється лише на матеріальному. Вона може це здобути і втримати в руках. Тому що глупець, дай йому мільйон доларів, він їх і спустить зразу ж. Ну, візьмемо так, ну, да, це так, як утрірований кажуть, приклад. Да, це як кажуть, дай мені вудочку, да, а не просто рибу. Тобто, щоб так, я так. міг її весь час ловити. А от знання, да. Воно дійсно на віка. Воно, ну, тобто нікуди це, не пропаде. Да. І воно є запорукою того, що людина мислить ширше, ніж просто купа золота, купа доларів, там, ну, да, дві є... яхти і тому подібне. Давай. Тобто те, що було в такому зачаточному стані в Старому Завіті, в Новому Завіті нам уже Господь розкрив в повноті, де є наш справжній скарб. Давай далі. Так, давай далі підемо. У мене рада і правда. Я розум, у мене сила. Мною царі царюють, і володарі узаконюють правду. Мною керуються начальники і вельможі, і усі судді землі. Тих, хто любить мене, я люблю, і ті, що шукають мене, знайдуть мене. Багатство і слава у мене, скарб, що не гине, і правда. Плоди мої кращі за золото, і золото найчистіше, і користі від мене більше, ніж від добірного срібла. Я ходжу шляхом правди, стежками правосуддя, щоб доставити тим, хто любить мене, істотне благо, і скарбниці їхні я наповнюю. Коли я звіщу те, що буває щодня, то не забуду перелічити те, що від віку. Премудрість ходить шляхом правди. Це як очі. Тобто, на мою думку, премудрість, мудрість, правда – це все такі синонімічні слова, да? Але з іншого боку, ми розуміємо, що у Святому Письмі всі слова зважені, і зайвих, беззмістовних слів там немає. Тоді, як нам розуміти це? Тобто, на перший погляд, таке, знаєш, масло-маслянисте. І як це узгоджується з відомою фразою «не мудрствуйте лукаво»? Тобто, тут так багато мудрствувань, але ми ж все ж таки розуміємо, що це, ну, Біблія, Святе Письмо. Знаєш, що... От якість перекладу, не стільки якість, а вірніше мінуси перекладу, що коли перекладачі, ну там комісія чи там якесь видавництво збирається, перекладає, воно використовує одне слово, хоча можна було б використати інше. І от дійсно виходить, що премудрість і правда, ходить шляхами правди, якесь таке тавтологія якась змістовна. А якщо взяти оригінал, то можна використати замість слова «правда» – закон. Тобто премудрість – людина, яка користується своєю мудрістю, розсудливістю, візьмемо так, ототожнимо ще слова, то вона виконує закон, закон Божий, вона живе по ньому. І тоді якби ми можемо розуміти оцей вірш з книги «Премудрості» більш ясно, без мудрствування. Бо дійсно людина, яка міркує, має розсудливість, має базу знань і має страх Господній в своєму серці, вона буде зважено робити кожен крок, кожну дію, кожну думку. І тоді вона буде дійсно зможе, маючи цей такий інструментарій в собі, в своєму серці, в своїй голові, зможе виконувати те, що Господь до чого нас призиває і від чого навпаки заповіді. Ми знаємо, що вони не тільки кажуть, що робити, але головне, від чого треба утриматись. Тобто деяка, як така огорожа, через яку переступати не можна. Дякую, дякую, отче, за тлумачення. Ну, мені здається, що
принаймні людям, які поважають художнє слово, дуже корисно. От навіть просто, якщо ти там не дуже хочеш ще поки що занурюватись в біблійні істини, але от художнє слово настільки прекрасно прописане в книгі притч Соломонових, що дуже важливо це кожному читати. Дякую за тлумачення. І давай будемо прощатися на сьогодні. Хай Господь всіх благословляє і оберігає на все добре. Не забудьте поставити лайк, якщо сподобалось. Дякую, друзі, за ваші коментарі і за ваші вподобайки. До зустрічі, до побачення. До побачення.